Шевчук. Я, як помічник народного депутата, за дорученням депутата Ігоря Васильєва, займаюся проблематикою ворожби разом з міським головою Андрієм Друченко, який саме він був ініціатором розгляду питання щодо ремонту даної дороги, щодо виділення коштів і зустрічі з аграріями. І намагаюся донести найважливішу інформацію до депутата і слідкую за виконанням всіх проблем з документами.